Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні зі мною в гостях непростий гість. Це Микола Миколович Яровой. Якщо правильно, це громадянин України, непересічний, я вважаю. Тому у нас журналістів дуже багато запитують, а чому от ви в студію не запрошуєте от людей з народу, які от можуть розповісти, як воно насправді. Чому там політологів, політиків, депутатів, таке інше. Але от людей простих от не запрошуйте. Тому ми зараз вирішили запросити, що от саме просту людину для того, щоб зрозуміти саме настрої на рівні народу України. Вітаю вас. Добрий день вам. Ну, тут по принципу шов-шов, раз і тут в студії. Так, так. Наразі цей принцип, я якраз дотримуюся цього принципу. Ну, якщо говорити много, можна говорити вічно. Є в Україні весело, на фестиваль. Але давайте до конкретики. Я розумію, що мене на українській мові чути це незвично, тому що я зазвичай розмовляю на російській, але все ж таки ми познайомилися з такого дуже цікавого формату. Я не міг зрозуміти, чому громадянин України хоче десь поставити безплатно фонтана в якомусь селі чи в якомусь місті. Тобто, і мене це здивувало, тому от це стало причиною нашого знайомства. Я просто хотів розібратися, що трапилось. Ну, от розкажіть про цю ситуацію більш детально, тому що я вважаю, давайте, що вона дуже така цікава. Давайте почнемо з того. Я їхав, є таке місто Ірпінь. В Ірпіні почали будувати там, як правильно назвати, набережна, алея, там, ну, парк красиво. Ну, я думаю, остановлюсь, зайшов, подивився, порядок, ну, лавочки, дітки, колясочки. Так як я займаюся виготовленням гранітних виробів, в мене є, як сказати, змога зробити щось і подарити. Ну, і стояв у мене вдома фонтан. Большой, з граніта, грамотний, все, красивий. Ну, думаю, бігати, добрий день, кому тут фонтан, тут його, там, ну, треба ж якось зайти з правильної сторони. Думаю, зайду у Фейсбук, напишу, добрий день, я хочу вам подарити. Ну, тобто до адміністрації Ірпіня, я так розумію. Привезу, закопаю, поставлю, ви так скажіть, отут. Ну, все, нема питань. Пишу в Фейсбук, знайшов зам мера, жіночка, пишу, я такий-такий, хочу вам безплатно, більшими буквами, привезу, поставлю, і ще раз почерпну, безплатно. Реакція – ноль. Угу. Ноль. Я пишу замітнику цієї жіночки. Дивіться, може ви мене не поняли. Безплатно привезу, подарую – ноль. Значить, якщо не миється, то значить воно і не треба. Але давайте все ж таки прийдемо до таких більш таких важливих тем. От пройшли часи Порошенка, 5 років. От зараз часи Зеленського. От для вас, от, як ви можете порівняти, що тоді було, що зараз? Що тоді було гарно, що тоді було погано, що зараз гарно, що погано? Тобто, де різниця? І відчуваєте ви цю різницю взагалі? Ну, окрім того, що долар з 8 до 25, там, чи скільки? А за долар там взагалі не треба нічого говорити. Там просто в селі, де люди живуть і не мають магазин, я знаю такі села, і не один, де маршрутка їде утром і в лучшому случаї вечором. О, вони теж, їм треба курс долара, оказується. А навіщо, якщо в них обмінників навіть немає? У них машина приїжджає, діляє сигнал, ото вони купили там хліб, і вона поїхала своїм ходом. Но долар вони знають по чому. Падає, там, подимається. Тобто, ну, на рівні глупостей, да, согласен.
У них дома, я знаю, де дом продають за 7 тисяч гривень. Ти представляєш уровень села, де дом стоїть 7 тисяч гривень? Я не представляю, от чесно. Там нема магазину. Ні, він є магазин, але він розвалений. Він Совєтський Союз, коротше. Все, Аліс капут. І в тому селі нема магазину, але вони курс долара, вони там все, ну, вроді би, знають, розбираються в політики. Ну, так розбираються, що аж не знають, за кого голосувати, коли йдуть вибори. Угу. Порошенко, це звичайний чоловік, який прийшов, ну і хто, з мого погляду, він барига. Він прийшов, наколядував, вийшло. В нього состояння таке, раз, де трошки з'явилося. Ну, тобто, ну не він... трошки, я думаю, так суттєво прям з'явилося. Ну, як можна? Ну, от сьогодні давай вийдемо на вулицю, так, і от просто раз і почнемо бізнес. Заходимо в банк, кажемо, добрий день. Ну, як по-простому, так? Заходимо, добрий день, дайте нам грошей. Скільки? Ну, там, 10 тисяч доларів. Де ж не дадуть. Ну, не дадуть, все, скажуть, іди отсюди, ти хто такий? Ну, тобто, вижену, скажуть, іди, гуляй. Угу. Тобто, бізнес почати без капітала ніяк. Під 24%, ти що вони там дають, чи по 26%. Ну, не візьмеш навіть 10 тисяч. Я сталкувався з цим. Дайте, без відката нічого не вийде. Тобто 2 тисячі мінімум ти можеш надати банкіру в темну. А по документах пройде все, як положено. Не вийде, не дадуть. А це все байки. Якщо у мене буде брат, кум, сват, депутат, то мені дадуть. Легко. Якщо у мене нема такого, волосатої руки, не дадуть нічого, то нічого не вийде. Придеться їхати в Польщу, на клубніку, на ягоди, на брусніку, там, горбатися годами, приїжджати назад, заробляти тут щось, питатися заробити. Коли в тебе появиться, ти там повісиш об'явлення, там ремонт машин. Тут через півчаса прийде налогова і всі служби, які треба і не треба. Тобто всі приїдуть, всі захочуть тебе ободрати як липку. Тобто не вийде. В нелегальному, да, ну, практично, з кого я знаю, ну, процентів 90 працюють лише в темно. Ну, вони не платять, ну, і платити не будуть. А зачем? Хоча мене більше вкрали. Тобто, зрозуміло. А якщо порівняти все ж таки при Порошенку і зараз при Зеленському, що змінилося для простих громадян от, з вашої точки зору? Картинка змінилася. Малохольні залишилися все одно у власті. От В'ятрович ходить, воду мутить, ну мутить воду. От йому вулицю перейменувати. Ти заасфальтируй їх. Просто заасфальтируй. І в честь того асфальту, ну, щось назвемо. От хвалять Бендеру, да? А він їздив в село Старий Угринів, ну, Тернопільська область. Хай поїде подивиться. Він з фонаря хай прикрутить там, хоч одно. Ну, щоб там люди ходили, да, не калюжі. Тобто, ну, вони не займаються тим, чим треба. Зеленський, ну що, ну такі, це все одно, що вивіску почіпляли, да, і все. Все одно всі ті самі залишилися. У мене таке впечатлення, що його просто поставили начальником, сказали, у цьому кабінеті ти сидиш до 5, ну, до 6 і йди. Він записує відіки, катається на велосипеді, ну це цирк, цирк. Воно може, ну, воно полезно там, не знаю, для картинки, ну, сучасний, молодий. Ну, якщо президент ударить велосипед, на чорну машинку на віровочці не подарили. Ну, пластмасову, теж нормально, чорний подарок. Ну, тобто знущається за кордоном, я так розумію, над нашим лідером. Так він президент моєї держави. Це цирк. Тобто, Поярков його обзиває, ну, реакції ноль. Як це? Це ж президент. Ну, тут з ваших слів я розумію, що як при Порошенку були чиновники, так вони зараз і продовжують сидіти. Вони крадуть ще більше і в наглу. Вони крадуть більше в наглу. Вони не стісняються, зарплати свої виставляють. Вон, дивився ролики Шарія, там по 500 тисяч в місяць. Там не лусне одне область ліца. От 500 тисяч. Ну, чому 500 тисяч? А чого не 820 або 16 мільйонів візьме? Ну це ж, ну, я взагалі не розумію. Ти береш 500 тисяч, запихаєш в карман, вони ж не влізуть. Ну не влізуть ні в цей, ні в цей, ні в нагрудний. Ну це цирк.
500 тисяч, а потім каже, що дайте мені там 600, я тоді взяток брати не буду. Ну, це в Альберта Асадова є таке стихотворення маленьке про чиновника. Я його не пам'ятаю в точності. Ну, в кінці було написано, він брав взятки, ну, маленькі не брав, він більші брав. Тобто вони, ну, я не розумію взагалі, що відбувається. Тобто зрозуміти тяжело. Я розумію, що 450, знаєш, є такий анекдот. Бабця прийшла в Тернополі в магазин і каже, у вас патрони є? Каже, а на що вам бабцю патрон? Надо. Каже, і скільки вам? 450 і один серебряний. Отак. Ну, тобто, виходить, всі депутати, які приходять, і буквально через місяць всі їм недовольні. Ну, тобто, ми ж йдемо на вибори, вибираємо, якось довіряємо. Тут, виходить, з цими розтаможками, ті люди з Закарпаття їздять, там бастують, кричать, ну, щось вони бідні, і по сей день віз там. Землю взагалі не пойми хто, продадуть, не продадуть. Зустріньте в селі простого громадянина, да, і спитайте, добрий день, продаєте землю, не продаєте. Він навіть не пойме про що. Ну, то й абсолютно, інформації ноль. Все одно знає обдурять, да і все. Тобто, при будь-якому розладі, як з цими ваучерами. От там возле кінотеатру, возле універмагу Україна викуплять за 100 рублів за бутилку водки, як було це. Це ж було, викупили, все, нема. А потім кажуть, де це Ахметов взявся? Спочатку купили промисловість, а потім куплять землю. Викуплять, обдурять, заберуть. Там половина ніхто не розуміє, де та земля, які типи її. Там бардак. Ну, бардак повний. Я знаю з двох Ходорків. Це Житомирський, ну, між Житомирською, там, Іван, оці, Білий церкви, Попільня, Андрушівка, Ходорків. Я приїжджав мімо, там не то, що дорога, там направлення, це раз. Ну, там якраз сторона, де гіперлупер буде їздити. А дивися по праву сторону, там стоять комуністичні, розбиті, убогі ці, там, колгоспи, типу. Ну, колись воно ж робило там. Заробляло всі діла. Угу. А це просто стоїть, нікому не треба. Да от дайте їх там, я не знаю, цим фермерам. Ге, там зараз суму придумають і прочее, і прочее. Коротше, фермеру, да я взагалі не представляю, як вони живуть. Стоїть в руїнах, але не віддадуть. Кістьми ляжуть, але не віддадуть. Ні, це останні оплоти комунізму, якого не можуть дограбити по сей день. Тобто будуть грабити, грабити. Завод «Большевік», «Красний ескаватор», «Антонова», що там далі, по Києву. Та воно в метро. Я ходжу в метро там, через день, через два, через три. Його хоч коли-небудь побілять. Ну, просто щоткою таку там помахають. Ну, це ж це. Ну, може, В'ятрович якось виділив. Грязне. Там, грязне. Годинку чи той мрамор вже можна було поміняти мільйони 20 раз. Ну, це грязне. Ну, все замизгане, все затирене. Протасов Яр туди, у лігу сторону. Там асфальту взагалі немає. Вулиця Полярна там взагалі там. Там люди не розуміють, що там асфальт має бути. Тобто це Київ, це столиця. Mm. Я можу пальцем ткнути, де. Мост на Шулявці, 4 люка посередині дороги, зі сторони Довженка. Чого посередині? А чого не 16, чого такі 4? Нам було 28 поставити люків. Зрозуміло. Це новий мост. А от з вашої точки зору, от у нас дуже багато людей їде за кордон. І от ми розуміємо, що в нас села та ПГТ, вони, я так розумію, вимирають. А чи правда ми думаємо, чи дійсно вони вимирають? Ну, яка зараз там ситуація у селах і скільки там людей? Там тільки одні пенсіонери, чи є там якісь молоді люди, чи бізнесмени, чи як? Ну, давайте так, по одному селу, те, яке, скажімо, чому, тому що я туди по гриби хожу, всі, хто знає мене, всі знають, куди йду я. Кажуть, от і дядько пішов з великими відрами, я, ну, так скажемо, це моє хобі. І село більш-менш так поглядав, з людьми говорив, виходить, є пілорама, а в пілорами знайомий лісник. Значить, кооперація буде дільна, всі будуть в шоколаді. Все. Новокруг остальне стонуть. Все. Тобто нема, ну яка робота? Нема роботи взагалі, ноль. А на пілорамі скільки чоловік буде робити? Ну, 3, ну, 4, ну, 5. Mm. А в селі живе там, наприклад, 100 чоловік, допустимо. Це вже велике село. 100. Це вже, ого, Клондайк. Вони нічого там не роблять.
Вони уїжджають ближче до Коростишева, там предприятия по камню, туди-сюди. Ну, такого. Ну, це ж треба переміщатися. Тобто в селі взагалі глухо, там нема нічого. Народ спивається, народ тікає, молодежі взагалі немає. Взагалі немає. Тобто молодіж не їде, там нема нічого. Я не знаю, чим там займатися. Тобто, я не розумію, що так як було і буде, то через років 5, ну там останні бабки доживуть свій вік, та й все. Ну, тобто, як Коростишев, я так розумію, там є граніт, там є якісь кар'єри, я так розумію, десь поблизу. І да. Таким чином там є робота. За счет обробітки, за счет всі патріоти, так називаємо, 2000, якому цьому году було чемпіонат по футболу в Росії проходив. 2012-го в нас. Так полк Коростишев і роботили на Москву. Так, різали брусчатку. Правда, різали большую. Угу. Ну, бо на Майдані показала практика, що маленька летить. Угу. 50 на 50 не летить, підняти тяжело. І ми скористи, що всі такі патріотично настроєні. А це в якому році було? Ну, перед чемпіонатом Європи, ні, міра був в Росії. Я не дивився. Коли в нас вже буремні події, о, там Донбас, таке інше. А, тобто десь 16-17 рік. Їдуть, возять, торгують і будуть торгувати. Ну, тобто, я так розумію, Коростишев, більшість підприємств зараз навіть працюють на Росію і саме тоді граніт. І ніхто не відказує. Вони на мітингах, по телевізору, по радіо, в печаті будуть писати. Росія – агресор, враг, но машину пакуйте, хлопці, і гей. Все. То без розговору. То ну, гроші так, не пахнуть. Так, чого вони ж не пахнуть, там вигідно. Я так вкратце, щоб було ну, понятно. Коростишев стоїть, допустимо, $300, да? А в П'ятигорську стоїть 1000. Ну, от $700, що туди попадає. Тобто один, допустимо, комплект, а завезеш 10, вже, відповідно, калькулятор хорошо зробив. Чим більше везеш, тим більше виходить. А тут ну, ринок слабий, у людей нема грошей. А от в Україні є ще такі місця? Чи саме в Коростишеву там сконцентрована вся промисловість щодо обробки граніту? За граніт, да, там є можливість поробити, заробити, ну, скажімо так, під лежачий камінь вода не тече. Треба вставати, треба роботи, треба старатися, ну, пробувати хоча б. У когось вийде, у когось не вийде, у когось там влетів, не влетів, там все буває. Але вставати, пробувати і вперед. Є такі города, ну, скажімо, я там учився, Радомишль. Там тоскає печаль. Малим тоскає печаль. Тому що вони знаходяться ну, мимо траси. Тобто у нас хорошо, Київ-Житомир, пряма траса, раз-раз, Київ, все, Житомир. Тобто ну, цивілізація мимо їздить. Угу. А там ці виходять в стороні. Брусилов там. Тобто, ну, то теж вимирають. Всі города, які ну, в стороні де-то цивілізації. От немає інфраструктури, як ми любимо, модне слово, інфраструктура. Це той тобто, асфальтована хороша дорога. Ну, от, якщо uh-huh. немає там шлях, або, як моя бабушка казала, соше, от, то все. Uh-huh. Оттуда будуть тікати, і повтікають усі. Uh-huh. Польщу поїдуть. Ну, тобто всі. В Коростишеві саме обробка граніту – це тільки там? За що цього він, і, мабуть, і йде медленними. Сімимільними шагами якось вперед, ну, питається. Mm. А що, яка там ситуація щодо офіційного працевлаштування? Тому що ми знаємо, що якщо там є якась промисловість, то це перше питання, а як там ці всі процеси налаштовані? Тобто ми розуміємо, що якщо не, люди не працевлаштовані в білу, тобто ми зараз бачимо, що намагаються трудовий кодекс змінити таким чином, що там буде більше прав у саме роботодавців. А як зараз там люди працюють, щоб зрозуміти? По телевізору все звучить красиво і хорошо. Но коли ми, як я люблю говорити, приїдемо на землю, беремо блогера, начальника міліції, прокурора, втіхаря, заїжджаємо, через забор побіжить 90% фірми. 90% повтікають. А хазяйська, ну, тобто я взагалі перший раз… Тобто неофіційно працює? Звісно. А як же офіційно? За кожну треба заплатити. Соцстрах і пішло. Там перечень большой. Але, скажімо так, і болезнь в тому, що самі робочі мало відповідальні. Він знає, що мені тут щось не подобалося, піду туди. А і став не про туди. І по кругу будуть ходити всю життя.
Будуть ходити. А їх тротуар не інтересує. На що воно їм? Воно їм не треба. Вони навіть вираження такі, а що толку от тих 1200? Ну, тут там 1500 пенсія. Вони на такі, так, сторожем піду якось, якось воно буде. Ну, тобто, не розуміючи стабільність в країні, вони не розуміють, що навіть і буде. Через 5 років, через 10 років. Ну, немає довіри до держави. Тому ні, що абсолютно. Ніхто не бачить сенсу, я так розумію, намагатись де, навіть всі, працювати по трудовій. Ми розуміємо, що государство нас дурить в Кубі. Так а чому ми тут 100 рублів його не обдуримо? Воно бідніше не стане. Тобто, такий формат логіки. Не, ну, вони не можуть, вони дивляться, що у Ляшка там куча машин, куча заводів, переходів, у Порошенка. Він лотерею просто виграє постійно. Ну, я тобі з нього позолотіті ручки. Треба з ним на пару сходити, може, і мені десь там підсунеться. Біднорукий бандит. Народ не може, ну, прості люди, вони не вірять. Не вірять і вірить не будуть. Нормальний політик, в мене, ну, скажімо так, от мої родичі, я кажу, от треба за того голосувати, були вибори. Та, брехуни, де все. Отак, та, і все. Тобто, абсолютно. Довіри нема, ніхто не розуміє. От йдуть на вибори, вже вроді би як треба, ну, сформувати свою думку, заходить туди, а потім каже, за кого голосувати? Тобто, абсолютно. Тобто, дивишся, жахує. Ну, жах, все, не розумієш, що це случає. Ага. Города від 20 до 50 тисяч населення, це города такі. Там все спокійно і все ровно. Нема асфальта 30 років. Та й не буде 30 років. А за яку партію ви голосували на цих виборах? Я на вибори ходив тільки за Зеленського. Ага. Ну, скажімо так. А на вибори я не партію, іменно, я не ходив. Ага. Ту партію, за яку я б віддав голос, неї, ну, вона не зайшла в виборчий бюлетень. Ну, скажімо так. Зрозуміло. Ну, так постаралися, один хитрий, скажімо, не будемо говорити. Зрозуміло. А от, от з вашої точки зору, що треба державі зробити, щоб, наприклад, навіть у Коростишеві люди почали працевлаштовуватися в білу? Їм що не вистачає? Трудового законодавства чи щось інше? Та діло навіть не в трудовому законодавстві. Наверно, це вже на ментальному рівні. Всі не розуміють, що як. Тобто, один говорить, це дорого платить. Другий говорить, мені не вигідно по трудової. Третій устраюється, ну, є такий варіант, що устраюється приватним підприємцем і працює на роботі, ну, у нього ще. Але платить налог менший, ну, по факту. Тобто воно, ну, скажімо так, всі починають хитрувати. Якби государство сказало, допустимо, да, ну, скільки там, за місяць платиш 300, а за робочого 100 рублів. Ну, посчитав, 400 пійде, нормально. І всіх тоді устроїло. Но вони ж ставлять цінника, не спросивши в кінці, пойде, не піде. Ну, тобто бабця сімочками торгує, їй може ти патент посчитати, там тих 700 гривень чи як. А чи заробить вона, чи ні. А предпринимателі так само, вони діляться на різних. Є один чоловік, один, і він предприниматель. Він там болгарки щось ріже, золоті батони, наприклад. А є точно такий предприниматель. Але в нього без трудової робить 40 чоловік. Соответственно, він заробляє і цей заробляє. Але платять вони однаково. Тобто цей, що менше, копійки, він каже, так вона теж платить, ну нічого собі. І вони розуміють, що навіть тут не рівні, ну, по містах. Але закон, вроді би, для всіх. А як його урівняти? Ну, тут треба піти і, ну, як, я не знаю. Це вже настільки там вже запутано, що це розпутувати треба, це очень сильно треба розпутувати. А от якщо інше питання, от ми бачимо, що у нас в Україні досить багато людей їде за кордон. А як саме це відчувається у, от, не у столиці, а саме десь от, в Коростишеві, наприклад, чи в інших якихось селах? Їдуть. Тобто ви бачите, що дуже багато людей їде, їдуть саме на заробітки і повертаються, чи навіть зараз із сім'ями виїжджають? Тобто сім'ями, яка зараз ситуація? Ну, із лічного, скажімо, не то, що опита, я не їжджу за кордон і ніколи туди не поїду. У мене знайомий уїхав в Португалію, при тому він займався бізнесом, в нього був свій цех. Вроді би робота, да? Він 2000, ну, 2014 році
як поїхав, так в Португалії він має гражданство, він має машину, роботу, діти, жінка, все порядок. Він упакований, так по-простому скажу. В нього все там хорошо вийшло, він, ну, скажімо так, в нього руки виросли з правильного міста. А якщо з неправильного, то ти поїдеш на ягоди, назбирав, приїхав додому. Потім йдеш, як Висоцький співав, гуляй, рванина, отрубляє вище, і горе грошам. Ну, є і такі пасажири, тобто є там боси приїжджають, які хочуть клієнти. Ну, в основному їздять ті, які хочуть заробити. Сімейні, яких не устраює обробітка, там, пилька, ну, таке. Ну, скажу, я на них, ну, як, я не знаю. Хто хоче, хай їде. Хто хоче, хай не їде. Ну, тобто зараз, я так розумію, після так званого Євромайдану дуже посилився, я так розумію, цей тренд на виїжджати за кордон. Хто не хоче роботи на граніті, всі поїдуть. І будуть їхати до тих пір, поки в государстві, тобто, ну, якось не буде не то, що порядка, а почати треба з маленького. Начати, пробувати, виконувати хоча б закони, ті, які є. Якщо я знаю, що, наприклад, це беззаконно, ну, асфальт, і в асфальті дирка 30 років. Ну, невже не можна? А кому жалуватися? Ну, не поймеш. Тобто бардак по всьому. Угу. Бардак. Ну, за що не тобто, я так розумію, у кого руки з правильного місця ростуть, ті виїжджають сім'ями. У кого не з правильного місця, вони на клубніку позбирали, приїхали і гуляють тут. Тут теж двояко. Тобто, одні поїдуть попробувати. Одні хочуть заробити якийсь стартовий капітал, вернутися і тут щось попробувати. Є дуже багато варіантів. Є люди просто з кінцями поїхали і все. У мене знайома, скажімо, родичка моєї жінки, вона в Італії, по-моєму, вже років 18. Угу. Вона там і живе, вже по-італійськи вміє туди-сюди, ну, говорить. Тобто вона там, ну, як працює. Ну, як в Київ поїхала, в Житом, без різниці. Тобто вона себе там знайшла, їй там хорошо. Але діло в тому, якщо що случилось, то вона їде додому, бо тут дешевше. Ну, по сравнению з мерками Італії, ну, то... тобто я маю на увазі медицина. Ну, медицина все. Тут ще поки дешевше, тому що, ну, скоро я взагалі не знаю, що там буде. З тою медициною, як можна реформи робити, коли нема грошей. Це все одно, що об'явити всім, що буду робити ремонт по стіні, молотом гахнув, а строї матеріалу нема. Ну, коли ж воно, що ж буде? Ну, так і всім будеш ходити, всю життя розказувати, що ремонт. Як ремонт? Тут треба ж стройматеріал, відповідно, це фінанси. А як в медицині робити реформу, коли нема грошей? Ніяк. А чому саме ви не виїжджали за кордон? Ну, я ніколи не поїду. Чому? Одне... Ну, по-перше... Що вас тримає от в Україні саме? Хочеться зрозуміти. Та багато чого. Діти. Сім'я, ну, не знаю, да, якась своя відповідальність. Ну, та должен, в конце концов, комусь фонтани поставити і сказати, оце я зробив. На Майдані шари великі я робив. У Порошенка вдома мраморний плінтуса я робив. Не жалієте, що зробили гарно? Ні, я робив роботу, він тоді баригий простой був. А то потім він вже став сложним. А. Ну, просто те, що прийшло, да. Ну, робив, наприклад, чоловік, да, він заробляв гроші. Молодець. Ну, коли ти лізеш туди, і після тебе виходить, що там плачуть, тут плачуть, то, ну, це не президент, це такі розмазня. Але ж, ну, печальний сюжет. Страна воює, той воює, там, ну, коротше, бардак. Угу. А ви так підтримуєте тоді ці майдани і таке інше? Ні. А чому? У 2014 році я з сином, мабуть, це був десь ноябрь, я приїхав, подивився, маючи досвід, я сказав, що буде бойня. І ми туди поїхали, і вже тоді тільки дивився телевізор. Все. Тобто бардак, який треба було прикрити, буквально, ну, команда ФАС, як кажуть, 40 минут, і там був порядок. Ну, тому що, коли відкриваєш книжку, яка називається «Конституція», таку раз, а там ніде нема слова «Майдан»,
Революція гідності. Ну, нема. Ні в одному кодексі я не зустрічав. Ну, нема. Але, ну, щоб оправдати свій бардак, треба щось довидумати. Речовки, гасла там, ну, таке. І бардак буде продовжатися до тих пір, поки не прийдуть відповідальні політики, які скажуть, 31 декабря я прийму закон, що розтаможка буде 5% від стоїмості автомобіля. Понятно? Да, все. Всі скажуть, ну, хорошо, поїхав, купив, появилась можливість. Нема в нас тих, де Улан-Усів, Таврії, там, Славути, ну, нема. Вже немає тої промисловості, добили вже. Та й не треба. Все, не треба. Поїхав, купив то якусь ту машину, привіз, розтаможив, десь їздиш, щось крутися, перевозиш, це якісь, ну, якесь движення відбувається. Але ти знаєш, що государство тобі дає можливість купити, хай там ти, ну, по факту ти ж даєш за бумажки якісь гроші. Ну, не так, як про Порошенку, що машина, автомобіль, наприклад, у нас, ну, у мене вдома стоїть, він стоїть $2000, розтаможить, я должен віддати 2,5. З чого би вдруг? А чого не 8? Або 14? Ну, вони ж читали якось. Ну, тобто немає якоїсь справедливості. Да, несправедливість, навіть вони самі не об'яснюють, чому так. Ну, от я хочу, наприклад, щоб я за нього взагалі не платив. Чому в другій країні там платять $140? Чому у нас 3000? Тобто, ну, зрозуміло. А от а чому саме от ви не підтримували Майдан? Тому що розуміли, що це політики, які туди прийдуть на зміну тим, що були раніше, вони будуть якісь... Ну, тому що вилізли на сцену і багато брешуть. Набрехати це ж не значить, що потім вийшов і зробив. Ну, то й щастя ж нема. Да? Всі колись теж думали, Совєтський Союз – це погано, а жувачки і джинси – це хорошо. Жувачки на касі лежать, ніхто їх не бере, а джинси моновилами грузить. Ну, то й все. А щастя не віддать. Ну, нема, нещасливі ж люди, правильно? Тепер далі, от він там говорили, і так буде, і сяк буде, да ми, да як заживемо. А в Європу, да пенсія. Коротше, ну, як стрекороба. Я ж зразу сказав, що збрешуть. Ну, збрешуть. І нічого ж не произошло. Ну, де краще? Покажіть пальцем конкретно, де краще. Що, в селі магазин построїли? В той те село, яке я знаю. Нема магазина. Асфальт положив? Нема асфальту. Ну, освіщення? Нема освіщення. Ну, нема. Ну, з дупа Києва далеко не піду. Красний ескаватор їдеш. Я колись їздив, там зверху такий ескаватор маленький, крутився, там галочка блимала, вже стоїть. Окна, гуде. Тернополь? Да я був в Тернополі. Напроти ЖД вокзалу розвертайтеся, дивіться наверх, там береза росте. Ну, береза росте на третьому етажі, береза росте. Вона ж не вчора виросла. Ну, не вчора виросла, там вже сок можна буде скоро спустити. Івано-Франківськ, вийдіть 4 ранку з ЖД вокзалу, так відкриваєте, виходите, ну, мусорка. Ну, мусорка. Я лично виходив, я не зрозумів, що ж так грязно. Найкрасивіший вокзал – це Ужгород. Так, да, дійсно, вийшов. Ну, благодаря Кірпі. Це, ну, скільки років його немає, але дуже часто його так от упоминають. Ну, вокзал шикарний, шикарний. Але, ну, куди не плюнь, Тернопільська область, там вже плакати хочеться, як їдеш по дорозі. Сторона Борщев, там треба людям доплачувати по доларів 100, щоб вони такі, аби їздили. Це хорошо. Ну, я не знаю взагалі, от чим займаються, як займаються. Глядя те, що я їжджу везде, по всій Україні, і те, що я бачу, ну, бардак. Траса Київ-Чоп, возле Новограда, дирка на дирки. Перед Крестишем теж дирка на дирки. Ну, невже ж не можна там заліпити його? Стоянка, розворот, от цей мост розворотний. Це як з Ірпеня виїжджаєш, там світлофори, вони вічно оці стойки. Зрозуміло. А погоджуєтеся ви з тезою, що ці 5 років, коли Порошенко був при владі, та навіть зараз засоби масової інформації розпалюють міжнаціональну ворожнечу, що вони хочуть стравити українців між собою і шукають для цього абсолютно різні приводи, там закон, мова,
Віра. Так у нього такі ж і пісня інше. Така є. Шарі, мова, шарі, віра, шарі, армія. Ну так, дуже смішно, дуже смішно. Ну воно так, ж таке, за що не візьметься, в нього везде нічого не виходить. Але все ж таки, от з вашої точки зору, чому так сталося? І, можливо, я просто дуже суб'єктивно дивлюсь на це питання, можливо, цього немає. От як з вашої точки зору, що відбувалось у медійному просторі, саме телеканалі, за оці 5-6 років, і до чого це призвело? Чи сильно засоби масової інформації реально впливають на простих пересічних людей, які живуть у селах, у ПГТ? У мене в моєму, скажімо, окруженні є люди, які жили всю життя у Львівській області, і ми говорили в 2014 році на повишених тонах. Ну, ми дружимо по цей день, але зараз, да, це із лічного, але зараз він говорить, що Петю треба було посадити ще у 15-му. Це львовський, ну, скажімо так. В Тернополі в мене є знайомий, який каже, що, то що ж він робить? Це, ну, скажімо, це той регіон. Є, хто його тут лілеє і в Києві, є. Є ті, я зустрічав людину сьогодні буквально, який з Росії приїхав сюди, і він на Путіна жене. Тобто 100 людей, 100 мнені. Але діло в тому, що коли він говорить, що віра, да, то ти сходи спочатку до батюшки, ну, поговори з ним. Якщо тобі патріарх всія київський, Онуфрій, скаже, що нам треба тому дядьку ще Томас дати, чи Томас, як там правильно він звучить, то дай. А хто ти такий, щоб його просити? Ну, я так розумію, да? У нас є церква, ну, вона всю життя була. А тепер вийшло так. Онуфрій, Філарет, хто там ще є? Філарет ще свого не отримав. Ну, коротше, їх що-то з кожним годом все більше робиться. Причому кожна своя і кожна правильна. Євангелісти, баптісти, розкольники, п'ятидесятники, йога-адвентісти. Ну, всі набожні зробилися. Ну, всі набожні. Ну, не може бути. Бог то ж один. То якось сісти і рішити вопрос. Але діло в тому, що в церковному, я розумію прекрасно, чого так відбувається, тому що перед тим, щоб поговорити, треба комусь покаятися. От коли покаяться і прийде, тоді буде розговор. А Порошенко не можна лізти туди, куди вони просили. Там в Конституції написано. Він не має туди лізти, до церкви. Це ми, не то, що мені, це в Конституції написано, я придумав. Немає лізти до тієї віри. Чого туди лізти? Хто тебе запрошує? Ну, ти 5 років і пішов, а батюшка в церкві всю життя. Ага. Але ж він пішов туди, ну, да і на полученні Томаса я подивився, там кримінальний авторитет, він там що заблудився. Ну, що поміняв, десь не туди поїхав чи як, чи білет взяв случайно. Тобто їхали хто? Ті, хто ходять в синагогу, хто ходять в греко-католичний храм, вони поїхали за православним Томасом. Ну, так сталося, нам. Ну, набирали футбольну команду, вони і самі не поняли, хто там поїхав, чого поїхали, ну, а хто це таке. Давайте, якщо далі вже усугублятися, то сюди треба приглашати батюшку одного, батюшку другого, батюшку третього, шукати золоту середину. Тому що люди ж то один одного кажуть, ти неправильний, а ці кажуть, ти неправильний, а ці кажуть, третій автокефальний, ти взагалі кажуть неправильно. Ну, тобто, ага. Три батюшки у нас і правильні, і неправильні одновременно. Ну, а от з вашої точки зору, от як от медіа, саме телеканали, впливали на ці всі 5-6 років і якого результату вони досягли? Ну, на сьогоднішній день канали є прокремльовські, ну так їх сватають, прокремльовські. Є канали, які ніхто не дивиться, ну ніхто, там 24, що там ще є. Я їх всіх не знаю, АТР, їх ніколи. А там один раз включаю, я не дивлюсь українські канали. По одної простої причині. Бо так гарно, як у нас в Україні, навіть німці не подозрівають. От вони все повинні кинути і приїхати. Ну, включиш прямий, а так включаєш і дивишся. Ганопольський зараз як розкаже,
Да так розкаже. А я Ніна Соколова як розкаже. Да таке слідство проведе, да куди твоє діло, а потім на другий день. Як усі не сядуть? І знову передача, і знову вони. А результат? А результат який? А закриють якийсь там Ньюзван, а він там коли щось там чхнув, та вроді би як по кремлівському, треба закрити. Тобто їх конкретно розділили. Тільки по політичному признаку. Тобто, про Кремля. Як можна про Кремля? Я українець, всю життя живу в Україні, ходив в школу, училище, ну все ж тут був. Навіть в армію прийшов додому. Я міг би остатися в Росії служити. Але я приїхав додому. Ну, приїхав до купони, туди-сюди, ну таке вже, знаєш. Але я залишився в Україні. Я нікуди ні яку Польщу не збираюся, ні яку Германію. Я не хочу. Я тут буду старатися, старатися і старатися. Но тут. Але тепер виходить, що то ли я не туди в ті двері ходив, ілі я не в тій школі вчився. Ну, знаєш, якось странно виходить. І виходить, що я вроді би, ну, така моя політична думка там. Ну, але мене зараз 3 секунди обозвуть про кремлівський агент там чи ще якось. Сразу. Ага. Ну, тому що тому скритикуєте про кремлівський сразу. Так, а при чому Кремль? Я навіть не знаю. Я там ходив мімо того царя в пушки чи царя колоколу ще 15 років назад. Зачем воно мені? Мене інтересує, коли буде в асфальті дірка, коли на стоянки моста дороблять, дайте молдаванам $200, хай вони дадуть їм мішок цього цементу, і вони вручною доліплять того моста. Ну, докладуть, да, вже люди будуть їздити потихеньку. Мабуть, все, це не рентабельно, тому що $200. Та я його сам зробив, висипав би щебня. Раз у году машину викидував за свої гроші, затоптав би, ну, ногами затоптав. Ну, смішно було б. Але я б його зробив би сам. Кирпича якось вивіз би, там раз-два вивезли, запакували, да і все. Але вони його не зроблять. Це з 12-го року. Той, як Янукович його построїв на євро, так він і стоїть з тих пір. То про які гіперлупери ви розказуєте, коли мост не можете доліпити. Там то і сталося таку раз, да таку два, да і катайтеся собі. Не роблять. Машин стільки в Києві їздить, що пробка на пробку і пробкою поганяє. Одна на одну, вони строять дома, висотки, я ж їжджу, дивлюся, а виходить, а де ви машини будете ставити? Через 20 років. Ви плакати будете, ви будете їздити у Коростишів, ставити машини, бо там місто є, а в Київ ходить на роботу пішки. В країні бардак, а Зеленський чи наведе, у нього така бладкоманда, що на OLX кращих можна людей знайти. Береш на OLX, заходиш, пацани, об'явлення дай, хлопці, прошу знайти там, ну, по-сільськи написати, дайте депутатам все, і прийдуть, ну, краще. Зрозуміло. А от як ви відчуваєте турботу держави? Ну, тобто ми розуміємо, що, в принципі, зараз така політика, що турбота держави і люди, ну, якось, ну, зовсім різні речі. Ну, але все ж таки, ми ж сплачуємо податки, і якимось чином ви ж повинні відчувати турботу держави, саме що вона вас десь захищає. Ну, наприклад, в правоохоронному середовищі, там, от, в плані безпеки, може, в плані медицини чи в плані якогось іншої, там, іншого моменту. Є якесь відчуття, що держава про народ піклується? Ну, дивися, я на власному опиті скажу так. З 92-го року мене держава наша должна була б знайти і сказати, там удостовірення якось, оце воно ось до НАТО, там, учасник, візьміть, пожалуйста. Воно по сей день мене не знайшло, а я тим більше його шукати не буду. Тобто це таке піклування. Ага. Тепер далі. Пенсіонери, вони всю життя робили по 40, по 30 років, а вони отримують не то, що крохи, а ще ходять, плачуть, дайте гроші, а вони там щось ще задержують. Що ж там задержують, там копійки. А в Донбасі то тим більше не платять, їм не треба. А вдруг патрон куплять, да шмальнуть, знаєш. У пенсіонера буде вибрав курку купити ободрану, цю суп-набор там, чи, ага, ну, цирк. Там вже, я ж не знаю, долг, мабуть, такий, що вони його і не віддадуть. Оце така забота. Тепер, вон Крим, кричать на кожному каналі, Крим – Україна. Ну, а покажіть бумажку, де ви пенсіонерам Крим гроші причисляєте. Ну, вони ж їсти хочуть, їсти, там, купляють, так. Да.
А як вертати будить? Ну, як вертати будить крем? Ну, да. От я дивлюся, ляпнуть – це одне, а ляпнуть і зробити – це друге. Покажіть ту людину, яка конкретно сказала, 1 сентября 2021 року Крим буде український. От де вона така людина? Нема. І не буде. А я вже казав, з мене сміялися, кажу, я би там на границі поставив би супермаркет здоровий, строїтельний, великий, продуктовий. І кожен, хто приходить з українським паспортом, куплять весь товар по рублю. От купив гіпсокартонок одну, рубль, одна гривня. А можеш брати навіть оптом, по 90 віддамо. І тоді б Росія столкнулася б з проблемою, а як розтаможить груз? Вони куди його везли? Додому на ремонт. І були проблеми там, а не тут. Якщо хочеш щось отримати. Ну, а так, електроенергію відключили, воду і таке інше. Ну, так, це все одно, що, так, знаєте, як, це все одно, що побив жінку, а потім через день йдеш до неї і кажеш, то ти моя жінка чи ні? Вона каже, то, в принципі, я від тебе ушла. Ну, я пішла вже, йди гуляй. Він каже, куди ти пішла? Вернеся. Знову потовкни. Ну, це в такому форматі ж йде. Нельзя нікого. Там, якщо ви хочете об'явити, завжди на 24 часа толдичить, що Крим – Україна, покажіть конкретні дії. Що ви робите? Ну, виступить? Ну, виступає. І, що? І далі що? Угу. Ну, пройде час, пройде сутки, год. 5 років пройшло. Які дії? Там вернемо. Давайте вернемо. Давайте я перший йду. Беру пулемет на шию, вішаю. Ззаді я хотів би побачити. Авакова синочка, Порошенка синочка. О, хто там ще? Турчинова синочка. Я їх всіх поведу в бой. Перший піду. Але ви їх ззаду поставте. Візьмемо і Петю, ну, Ляшка візьмемо. Дуже сильно ж кричить. Да. Беремо, браті бой. Йдемо всі гуртом. Підемо. Ляжемо, значить, за правое діло. Ну, правильно. Ну, але вони говорять, ну, такого ляпнув, як згори збіг. А толку от того? Ніякого. 24 часа вони по телевізору розказують, розказують і розказують. Я хотів би подивитися, не ці розкази, я таку відкрив бумажку, там написано. Це зроблю тоді, це зроблю тоді, а це зроблю тоді. Закрив і більше не подимаю, не дивлюсь, бо я знаю, зробили. Таких людей не було. У нас в місті був мер міста Борейко. Оцентри колись зробив, оце до сих пір ті центри є. Алейки, все гарне. А це скільки років назад? Ой, він помер в 90... На Новий год, 31 декабря, в 90-му году, по-моєму. А, ще ж тоді. Да. Ну, там чуть підкрасять, там чуть підбілять. Там статуї ставлять у парку. Я не ходив вже туди, бо наскільки не ходив. Щось там ставлять, я не ходив. У нас якийсь скульптор там є, він там щось ліпить. Ну, вроді би такого. Зрозуміло. Так, дякую, що прийшли, завітали до нас до програми. На жаль, час наш вичерпано. Я дякую вам за коментарі. І це була програма «Без протоколу». З вами я був, її ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях був Микола Яровой. До зустрічі. До свидання.